повинен з'явити ситуацію слідання, яким скривається від міліції, від всіх. Дитина приїхала спеціально з Республіки Польща за мій рахунок, я не мільйонер, вона звільнена з роботи, дякуючи також вашій інстанції, яка не прореагувала нормально на... і винесла рішення, яке не відповідає дійсності, порушуючи всі закони. Куди сьогодні звертатися неповнолітній дитині? В Америку чи куди? Республіка, така держава, як Україна, кого захищає? Чиї інтереси злочинці, чи як це зрозуміло? Мене зі 100% зі 100%. У мене дитина в Польщі знизили оплату за навчання за те, що батько безпрєдєльщик і злочинець. А в Україні я не можу знайти правди, це, що це таке має бути. Мені сьогодні дорогу обходиться дитині 600 гривень. Хто буде оплачувати ці послуги? Я сьогодні несу повідомлення повідомляти злочинця, хто мені буде повертати гроші? І ще хотіла запитати, сьогодні ще гуртки немає, але підписано нею. Це як зрозуміти? Чи вона десь є просто за того домовлення? Що вона є сьогодні? То чому? Ми ж на лікарняному. Сказали, що вона на лікарняному. Я не, зараз мушу перевірити. Я не можу. Хто сказав, що вона на лікарняному? Я не можу зараз. Так, стали судового засідання? Ми зняли на камеру всі це. Всі справи майже що було. Всі справи домовлення, що гуртко перенесли. Можливо, що це Тарас приїхав. Наскільки ми знаємо, що... Взагалі, абсурд, я бачила сцену такого безпреділу, я не знаю взагалі, чи можна десь в якійсь країні знайти. Це після Майдану, де загинуло стільки людей, за дурно, за те, щоб вам було добре в ваших кріслах. І продовжується все ще гірше, ніж було. Я в житті не мала з вами справи, але якщо тепер хтось скаже, що це банда, то я згідна на всіх 300% на те, що не буде все. Чому організована звичайна групування? Можу зараз зняти справу, що перенести справу, буде переавтоматизований та розподіл. Але моя дитина навчається, він там не гуляє, не шляється, не п'є, не курить. Йому потрібно відпустити навчання. Для нього це дуже важко, тому що, по-перше, він навчається іноземною мовою, по-друге, це коштує копійку. І по-третє, там дитина розуміє, що дитину будуть дергати отак заради того, щоб позбавити злочинця батьківських прав. Тому в такому засіданні суддя Черніцька нас не позбавила батьківських прав по тій причині, що дитина відітелі не з'явилася в судове засідання останнє. Ну, я з собою паспорт навіть підтверджую, який був закордонний. Я їй це пояснила, проте вона написала, що він не захотів прийти. І сьогодні, яку я можу правду знайти в цій інстанції, якщо куди не тикнеться, студи сидить колегія, в мене буде сидіти, як не Гурзища, Гурська подружки Фащевської, то яку я знайду правду, скажіть? Чого він буде їхати з тої Республіки Польща? Скажіть, будь ласка, як взагалі може суддя Черніцька в першій інстанції, я, мама в апеляції? Я відповідаю за апарат суду. Угу. А чого ви належним чином тоді не повідомляєте? Я не можу. Ви повідомили прокуратуру? Там немає жодного повідомлення. Я перший раз таке бачу. Остання сторінка – це є рішення Тернопільського міськрайонного суду. Все. Чим займаються там дівчата? Протирають задниці чи що? Це просто абсурдна ситуація. Більш абсурдної і безвідповідальності я ще не бачила. Сьогодні в Тернополі тисячі безробітних, та тут би працювали люди з ранку до вечора, якби виконували обов'язки і не було б ніяких проблем. Сьогодні ми бачили прокурора з Тернопільської області, прокуратора ходить, чого їх не повідомили теж належним чином, опікунська рада, всі інші. Тут виходить не тільки відповідач не повідомлений, а інші. Справа в тому, що я вже не говорю ні про що, це має бути захист інтересів неповнолітньої дитини. І всі від нього відвернулися, мало того, всі з нас тягнуть гроші. Він ж не олігарх, він не бізнесмен, він не сідоро, що він має мільйони і на джипах їхати. Це проста дитина, яка хоче виїхати з цієї страшної країни, щоб забутися і тут не бути. Тому що тут немає перспективи розвитку для наших дітей. Ви собі копію зробили цей скарб? Ні, я зараз зроблю, я тут говорю. Ви знаєте, я просто 8 квітня, коли розглядалася моя апеляція, будучи на лікарняному, принесши сюди копію лікарняного від мене, мою справу розглянули, по-перше, не повідомивши мене належним чином. При тому всьому, що я принесла довідку, що я є на лікарняному, і був відповідач злочинець, і винесли рішення без мене. А сьогодні переносить справу, бо немає відповідача, бо він не належним чином повідомлений. Це як зрозуміти? Дитина приїхала стільки кілометрів, вночі не доспала, покинула навчання і переносить справу. А коли я приношу документальне підтвердження, що я на лікарняному, хоча я не була повідомлена, і без мене виноситься 8 квітня, може підняти рішення за участю Бахметової, Ткача, Єдського. І це є нормальне порушення процесуального права, ніхто не бачить, взагалі нічого не бачить. Мене от дивує позиція, на питає, мама, за що захищає вас Тернопіль?
Невже він має стільки грошей, щоб всім роздати, маючи 45 тисяч боргу перед дитиною по аліментах? І всі його захищають. І порушена кримінальна справа. Я сьогодні взяла два повідомлення. А Щавурська сьогодні, ви кажете, на роботі, так? Я не можу вам зараз сказати. Я можу зараз сказати. Але вона підписалася на це. Я додав повідомлення, але я хочу сказати одне, що він зараз скривається від міліції, від ДВС, тому що він йому подали в розшук. І він не прийде на жодне судове засідання, тому що він не може з'явитися, тому що я повідомила і ДВС, і міліцію, що сьогодні справа слухається. Точно так само буде на 6 березня, ми попросили, щоб перенесли справу. То саме він також не прийде. Це що, дитина має їхати 100 разів, чи як мені? Я взагалі не розумію, що мені зробити. Я тому просила, щоб мені дали ще третє повідомлення, подав міліцію, нехай може приймати міліцію, притягнути судове засідання. Судовому засіданню Чернівську він відкрито каже, позбавляйте мене батьківських справ, а вона його дає йому шанс один місяць справитись з хорошим батьком. Взагалі, він сказав, що це буде на вашій совісті, вона його не страшна. 15 січня, біля близько 10-ї години ранку, сам Пара був в кабінеті Черніцької. Хоча тоді, в той день, не був суд назначений. Коли ви маєте піти, щоб ми так, ну, віддали відповідь, на який адрес, чи ви прийдете? Я підійду, я хотіла, щоб я тому прочитала. Давайте підемо зразу в кабінет голови суду. Я сьогодні зараз дам, голова зараз на 11 прислухати справу. Я не запитав раніше, що завтра буде в Україні, завтра вже є. Ну то відійдете, щоб дзвонити, буде готова тут. А я вас напишу, що дам на телефон. А зараз голови суду, що немає на місці? На слуханні. На слуханні? Давайте зайдемо, переконаємося. Тому що я чесно не вірю цьому апарату. Вони говорять одне, а роблять інше.